події України та світу дізнатись в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Дорога до імпічменту. Народні обранці взялися за законопроект, який уможливить дострокове припинення повноважень президента, що в документі. Перший офіційний візит Володимира Зеленського у Брюсселі. І з ким зустрівся президент, які теми мав до обговорення. Арешт поліцейських. Суд узяв під варту двох правоохоронців, які застрелили 5-річного хлопчика. Тим часом у столиці та регіонах відбулися акції протесту, які вимоги висували. 10 постраждалих. У Харкові зіткнулися маршрутка та мікроавтобус. Хто спричинив страшну ДТП і в якому стані потерпілі? Законопроект про тимчасові слідчі комісії на порядку денному парламенту. Документ, який має уможливити процедуру імпічменту президента, планують ухвалити вже цього тижня. Та чи встигнуть опрацювати всі поправки, дізнавалася Ксенія Барвіненко. Під куполом роботу почали із законопроєктів, які не встигли ухвалити минулого тижня. Зокрема, про сільгоспкооперації та покарання за відмову у пільговому перевезенні пасажирів. А в кулуарах обговорюють перший закордонний візит президента Володимира Зеленського. Радикали діляться порадами, про що необхідно говорити. Перше – це продовження санкцій проти Росії за агресію проти України і окупація Криму. Друге – це перегляд угоди про асоціацію, торгівельної частини угоди, перегляд про асоціацію з Євросоюзом. Третє, вкрай важливе питання – це координація зусиль по протидії будівництву «Північного потоку-2», який будує сьогодні Німеччина, який загрожує енергетичній безпеці країни і втраті Україною статусу держави-транзистера. Ми 3 мільярди доларів валютної виручки щороку можемо втратити через будівництво цього потоку. І вже потім перейшли до головного проекту закону про тимчасові слідчі комісії, який і має розблокувати шлях до процедури імпічменту. Фракції документ обіцяють підтримати. Ми будемо голосувати за створення правових бази для роботи ТСК, для того, щоб був відкритий шлях до імпічменту. І вважаємо, що в нас є вся процедура. А крім того, що цей закон про ТСК, він відкриває дорогу до імпічменту. Але ми подивимося, якщо закон про імпічмент також, він внесений в парламент, він відповідає вимогам сьогоднішнього часу, то ми підтримаємо його. Але перш за все, пріоритет у нас закон ТСК. І якраз закон про ТСК, який ми підтримуємо, він якраз дає можливості ТСК, правові можливості розслідувати і приймати рішення по таких резонансних справах. Давайте згадаємо, чим завершилась справа про вбивство активістки Гандзюк. Побалакали, поспілкували з журналістами і все. ТСК просто було як піар-орган. І тому ТСК ми підтримуємо і прослідкуємо, щоб було об'єктивне розслідування за тою трагедією, яка сталася Переяслав Хмельницького. Чому настільки важливо прийняття закону про тимчасові слідчі комісії? Це є первинна контрольна функція парламенту. Парламент не може якісно виконувати свої функції в інтересах людей, якщо він не в стані контролювати владу. Кожен міністр, кожен чиновник, кожен крупний бізнесмен, президент у тому числі, має бути зобов'язаним, це не має бути його приходь, прийти чи не прийти до парламенту в тому випадку, якщо є якесь важливе суспільне питання. Але не всі нардепи налаштовані так оптимістично. В БПП стверджують, можуть не встигнути. Якщо не буде прихованого прихованої протидії цьому законопроекту, то теоретично можна собі уявити, що якщо Рада почне продуктивно працювати, то вона зможе його прийняти. Але тут якраз диявол завжди ховається в деталях, як відомо. На мій погляд, є політичні сили, в тому числі в залі в парламенті, які не зацікавлені в прийнятті цього закону. Аби прискорити процедуру, деякі автори відкликали свої зауваження. Втім, скільки поправок залишилось, обранці поки порахувати не можуть. Наскільки мені відомо, двоє депутатів із блоку Петра Порошенка внесли подавляючу більшість цих поправок. Якщо вони від них відмовляться, це одна ситуація. Якщо вони від них не відмовляться, то це інша ситуація. І відтак законопроект буде проходити з іншою швидкістю. Насправді,
процедура імпічменту достатньо чітко виписана в Конституції. В Конституції нема єдиного моменту, це саме моменту створення ТСК і обрання або призначення спеціальних прокурорів і слідчих. Якщо ми це питання вирішимо законом про тимчасові слідчі комісії, то насправді закон про імпічмент по великому рахунку втрачає сенс. Чи то за непотрібністю, чи то через помсту за зірвану відпустку через дострокові вибори парламентарії не внесли до порядку денного законопроект про імпічмент авторства президента. Ті закони, яких так давно вимагали самі народні депутати, вони були сьогодні, грубо кажучи, провалені, не були підтримані в парламенті. Ми маємо той парламент, який ми маємо, і ми все одно повинні з ним працювати. Одразу після законопроекту про ТСК планували розглядати зміни до Виборчого кодексу. Там понад 4000 поправок. Якщо депутати не встигнуть до виборів, вже новим обранцям доведеться працювати над власним законопроектом. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». 60 діб арешту без права внесення застави. Голосіївський суд столиці обрав запобіжний захід двом поліцейським, яких підозрюють у вбивстві 5-річного Кирила. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі. Одна куля випадково влучила в дитину. Подробиці трагедії від Богдана Вербицького. Голосіївський суд столиці. У залі засідань десятки журналістів та активісти. Триває слухання справи двох підозрюваних – старшого сержанта Володимира Петрівця і лейтенанта Івана Приходька. Поліцейських звинувачують у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Однак вони всі звинувачення заперечують. Адвокати наполягають на додатковому вивченні справи та домашньому арешті підозрюваних. Приходько має постійне місце проживання, проживає своєю сім'єю. В нього є також двоє дітей неповнолітніх. Підстави не просто думає, а переконаний, що підстави йому хилятися від досудового розслідування ніяких немає. Та й коло підозрюваних може розширитися. За версією слідства, до трагедії може бути причетний син одного з поліцейських. Адвокати наполягають, доказів вини правоохоронців недостатньо. Однак прокурори Державного бюро розслідувань запевняють, підстав більш ніж достатньо. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Вони перебували, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовляються пройти дослідження. Якщо людина відмовляється, це не прямим чином, але свідчить про те, що їй є що приховувати. Однак головний речовий доказ – зброю. Правоохоронці й досі не знайшли, а отже довести провину підозрюваних буде доволі складно. Однак спочатку про зброю взагалі не йшлося. Офіційна версія правоохоронців – нещасний випадок. Мовляв, хлопчик послизнувся на камінні і розбив голову. Однак уже за кілька годин обставини інциденту змінилися. Слідчі ДБР повідомили про розслідування. В поліції заявили, що двоє працівників нібито в неробочий час пристрілювали зброю. Надвечір 1 червня в критичному стані хлопчика доправили до столичного центру дитячої нейрохірургії. Набряк був величезний, травмування мозку було дуже обширне. Рішення було прийняте, звичайно, моментально, треба було робити операцію. Це видаляється повністю половина черепа. Однак оперативне втручання лікарів не допомогло. Напередодні ввечері дитина померла. Сотні обурених активістів прийшли до Міністерства внутрішніх справ. Вбивці. До мітингарів вийшов очільник Нацполіції. Зараз було прийнято мною рішення, узгоджене з міністром. Враховуючи те, що генерал Ценов годину назад звернувся до мене з рапортом про відставку, воно було узгоджене. Однак відставка керівництва області недостатньо, кажуть активісти. Сьогодні в день у Львові мітингарі прийшли до місцевого управління Нацполіції. Ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану. Тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював. І ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Яким чином вони прийшли перед атестацією, також величезне запитання. А вже увечері активісти планують зібратися біля обласних управлінь поліції. Богдан Вербицький, Геннадій Нікінко. Подробиці, телеканал «Інтер». Всеукраїнська акція протесту через події в Переяславі. Активісти пікетують головне управління Нацполіції в Києві. Зараз там працює наш кореспондент Даніл Снісар. Даніле, вітаю. Чи багато людей зійшлося і що вони вимагають?
Катю, вітаю. Під Міністерство внутрішніх справ продовжують йти люди. Загалом тут вже понад 500 активістів. Це представники націоналістичних організацій та просто небайдужі кияни. Вони влаштували тут мовчазний пікет. Люди з собою несуть м'які дитячі іграшки у знак пам'яті про убитого Кирила Твялова. Також активісти вимагають від правоохоронців максимально можливого покарання для підозрюваних у вбивстві хлопця. Максимальна санкція, нагадаю, яка передбачена законом, це довічне ув'язнення. Сейчас акция проходит во многих регионах Украины. Это больше 10 городов, где пришли граждане выразить свое возмущение действиями полиции. А в реформированной демократической Украине полиция не должна убивать детей. Акція розпочалася о 19-й годині, втім доти до активістів поспілкуватися та вислухати вимоги від правоохоронців ніхто не вийшов, тож, аби привернути увагу, деякі активісти запалили фаєри та димові шашки. Акція триває і далі. Загалом вона є всеукраїнською. До неї долучилися понад 10 міст. І усі хвилини подібні пікети тривають у регіонах України. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій. Катю. Дякую, Даніле. Даніл Снісар був на зв'язку зі студією. Він продовжує стежити за подіями. Про те, яка акція «Безкарність вбиває» відбувається в інших регіонах, розкажуть наші кореспонденти. Будівля головного управління Національної поліції Львівської області. Містяни принесли сюди фотографію вбитого Кирила. Запалюють лампадки. Співчуття в першу чергу родині загиблого хлопчика, хоча ну я не знаю, наскільки ми це співчуття воно сприймається, дай Боже їм цю трагедію пережити. Інформація, вона також не перевірена, але зараз в тому числі ми перевіряємо, що ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану, тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював, і ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Учасники акції вимагають ув'язнити винуватців трагедії на максимальний термін. Всі мають розуміти, що такі випадки не повинні траплятися на країні. Якщо ми зараз це спустимо з вуст, можуть такі випадки повторюватися, і в майбутньому поліцейський воно може сходити з рук. Долучилися до акції «Безкарність вбиває» і у Кропивницькому. Там до обласного управління Нацполіції активісти принесли квіти та м'які іграшки. Люди обурені і вимагають покарати винних. Вшанувати пам'ять загиблого хлопчика, який був застрелений співробітниками поліції, і виразити свій протест проти того, що в Україні так і не відбулася, на жаль, не відбулася реформа Національної поліції. І, власне, саме в цьому ми бачимо причину подібних інцидентів. До учасників акції вийшов керівник обласного управління Нацполіції. Сьогодні провели нараду, сьогодні проговорили з приводу тих подій, які виникли. З свого боку, можу запевнити, що працівники поліції Кіровоградщини, вони налаштовані на однозначне підтримання законності, запобігання вчиненню будь-яких протиправних дій, як свого боку, так і відносно громади. Кілька десятків людей прийшли підтримати акцію і в Запоріжжі. Хтось з іграшками, хтось із квітами. Спочатку хвилина мовчання. На порозі обласного управління учасники червоною фарбою написали «Вбивці». А ще розклеїли стікери із зображенням закривавленої дитячої долоні. За півгодини люди розійшлись. Все одно люди опасаються із-за того, що вони правоохоронні органи, що вони можуть не повністю, як говориться, отримати по заслугам, то, що вони зробили. І в кожному місті під час акції лунала головна вимога – якомога суворіше покарати винних. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер». Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і голова Нацполіції Сергій Князєв зустрілися з мамою та бабусею Кирила Тлявова. Родичі хлопчика попросили про психологічну допомогу для старшого сина Дениса. Князєв запевнив, буде зроблено все необхідне для розслідування обставин трагедії. Повідомив, що співробітники управління Нацполіції у Київській області зголосилися перерахувати сім'ї загиблого свій одноденний заробіток.
Президентський законопроект про покарання за незаконне збагачення парламент може розглянути наступного тижня. Про це повідомив заступник глави адміністрації президента Руслан Рябошапка. Свій варіант закону Володимир Зеленський зареєстрував у парламенті напередодні. Автори проаналізували рішення Конституційного суду про скасування закону щодо незаконного збагачення, спілкувалися з фахівцями МВФ та Світового банку, українськими та іноземними експертами. У новій редакції пропонується запровадити не тільки кримінальну відповідальність для чиновників, а й практику вилучення незаконних активів. Президент запропонував нову редакцію цієї статті, а крім того, додатковий механізм, який би давав можливість не поховати ті справи, які були закриті вже, більшість із яких була закрита спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, які стосувалися незаконного збагачення чиновників та політиків. Він принципово відрізняється від всіх інших проєктів, які є сьогодні в парламенті. По-перше, він передбачає зовсім інший підхід. Не лише кримінальну відповідальність, а й можливість конфіскації чи стягнення в дохід держави так званих необґрунтованих активів. Президент України Володимир Зеленський з першим візитом у Брюсселі. З ким уже зустрівся та як вітали нового главу держави у столиці Євросоюзу, бачила Олена Абрамович. Український серед прапорів ЄС. У Брюсселі високих гостей з України зустрічають традиційно. Звично веселий та усміхнений президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Володимира Зеленського обіймає, а на вигуки журналістів чи не сумує за Петром Порошенком, відповідає ось так. Ви сумуєте за Порошенком, вашим другом? У мене є новий. Я кращий. Це, власне, і все, що встигли запитати журналісти у Юнкера та Зеленського. Наступна зустріч у штаб-квартирі НАТО з генсеком Єнсом Столтенбергом. Після обурення певних західних журналістів тут же дозволили поставити кілька питань. Перед цим Столтенберг та Зеленський виступили із заявами, у яких запевняли, що Україна та НАТО продовжать співпрацю. На запитання, коли можливе приєднання до Альянсу, пролунала традиційна відповідь. Зараз наш фокус на реформах. І як уже наголосив президент, важливо відповідати стандартам НАТО. І через це ми допомагаємо Україні втілювати реформи, модернізувати інституції з безпеки, боротися з корупцією. Це добре і для українського народу, і для безпекових структур. І це єдиний шлях до майбутнього членства в НАТО. Як ми далеко від цього залежить не тільки від України, але ми будемо робити все, щоб наблизити цей час. Тому що НАТО – це перш за все безпека. Безпека країни і певний рівень підготовки військових і умови українських військових. Після штаб-квартири НАТО Володимир Зеленський знову поїхав у Євроквартал на зустріч з віцепрезидентом Єврокомісії Валдісом Домбровіскісом. На вечір запланована розмова з польським президентом Анджеєм Дудою, а вже завтра український президент поспілкується з верховним представником ЄС Федерікою Могеріні та очільником Євроради Дональдом Туском. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Конституційний суд вирішив невідкладно розглянути легітимність указу президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Про це повідомляють українські новини. Відповідне рішення було ухвалене сьогодні. Нагадаю, подання про незаконність заяви Зеленського підписали 62 нардепи. Відкрита частина засідання у цій справі розпочнеться 11 червня о 10 годині дня. Дональд Трамп у Лондоні. Триває візит американського президента до Великої Британії. Якщо вчора був день із королівською сім'єю, то сьогодні з політичною елітою. Що точно не сподобається очільникові Білого дому в Лондоні, знає Світлана Чернецька. Помпезний банкет у Букінгемському палаці, блиск тіар та кришталю – це все для нього, американського президента. Перший тост проголошує її величність. Леді та джентльмени, я запрошую вас підняти келихи та випити за президента та місіс Трамп, за дружбу між нашими двома націями, за здоров'я, добробут і щастя народу Сполучених Штатів. У відповідь Дональд Трамп розхвалює королеву. Американський президент – напівбританець, його мама – родом із Шотландії. Тож його виховували з повагою до монархії. Також Трамп говорить про спільну перемогу в Другій світовій, адже в країні вже почали святкувати 75-ту річницю перемоги у війні. У квітні 45-го в газетах вийшла фотографія королеви матері, яка відвідувала жіночий підрозділ армії. Вона дивилася на молоду жінку, що ремонтувала мотор військової вантажівки.
руки. Тим молодим механіком була майбутня королева, незвичайна жінка. Її величність надихала своїх співгромадян у тій війні підтримувати військових, захищати батьківщину та боротися з ворогом за будь-яку ціну. А ось таким стало повернення до реальності для очільника Білого Дому. Після королівських церемоній та помпезності понеділка так розпочався другий день державного візиту Трампа. Зі спущеними штаньми на унітазі. Таким американського президента бачать його критики. Це данина Трампу та всій його величі. Ми хотіли б зробити щось, що розкрило б його сутність. Ось що він робить цілими днями. Сидить у туалеті та пише вульгарні заяви в соцмережах. Інший осередок протесту – за кілька кілометрів на площі перед парламентом. Тут знову з'явилося вже знайоме президенту немовля. Автори цієї шестиметрової повітряної кулі показують Трампа нерозумним дитям, яке дуже легко образити. Протести в Лондоні далеко не такі масові, як обіцяли активісти. Кілька тисяч людей зібралися в центрі столиці, на відміну від сотень тисяч минулого року. Утім, демонстрації проходять і у багатьох інших містах країни, зокрема у Бірмінгемі, Единбурзі та Оксфорді. Сам американський гість запевняє, що навіть і не помітив протестів, хоча ось відео, як його кортеж проїжджає центром. Сьогодні у Трампа робоча частина візиту, вранці він снідав із представниками бізнес-кіл та членами уряду, опісля провів зустріч із прем'єркою Терезою Мей. Її засипав похвалами. Прем'єр-міністр, це велика честь. Мені було б надзвичайно приємно працювати з вами. Ви неперевершений професіонал та людина, яка щиро любить свою країну. Дякую вам дуже. Насправді велика честь. На цій приємній ноті прем'єрка покине свою посаду. Вже у п'ятницю Тереза Мей стане виконуючою обов'язків глави уряду, адже офіційно йде у відставку. Завтра ж третій і заключний день візиту президента США. Разом вони відвідують святкування закінчення Другої світової. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Один військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики тричі обстріляли позиції об'єднаних сил під вогнем, зокрема, і селище Верхне Торецьке. Ворожі кулі і снаряди зруйнували та пошкодили оселі мирних жителів. Детальніше про наслідки цих атак розкаже Геннадій Вівденко. Як тут прийом? Не по вам білі? Опа, губ. Це вже серйозна артилерія. 82-га міна прилетіла по жилому дому. Прибираємося до місця пожежі, що виникла через обстріли російських найманців. Це результат дії ворожої міни. Вчора вона потрапила у цю будівлю. Пожежа вже триває добу. Місцевий житель Олександр мешкає поруч із зруйнованою вогнем будівлею. До небезпеки звик. От і живемо. Помагають, слава Богу, солдати помагають. Кожен стріляє, що... А куди я уїду? Я не уїду нікуди. Ворог часто використовує трасуючі кулі. Ними підпалює дахи осель. Ось їхні наслідки. Дуже нагло себе ведуть. І майже використовують всю наявну зброю, яка в них є. Не соромлячись нічого. Я навіть гадаю, що в них, мабуть, є, може, навіть і важка броньована техніка, але останній час вони використовують АГС, мінометі 120-й, 82-й, важкі кулемети, також стрілецьку зброю. Як взагалі поведінка ворога останнім часом? Агресивно. Вони починають перші. Ну, ми терпимо, терпимо, але зі стрілецької зброї відповідаємо. Ну, буває таке, застосовуємо БМП. Ударили вони. По мирним. Ну, слава Богу, що попали вище. Такий вигляд має одна із нещодавно спалених хат у Верхньоторецькому. Тут дивом ніхто не постраждав. У селищі переважно лишилися люди похилого віку. Це бабусі, це дідусі. Основна маса ці людей, які зараз знаходяться в цьому населеному пункті, це пенсіонери. Я хочу звернутися до всіх глядачів і до тої аудиторії, яка за моєю спиною. Ви не люди. Ви не люди, як можна стріляти своїх батьків. Охороняють селище поблизу окупованого Донецька дніпровські вояки 93-ї бригади, що має назву «Холодний Яр». Хлопці готуються до нових нічних провокацій російських окупантів. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.
Експорт українських аграрних товарів зріс на 20% за останні 4 місяці. Про це на спеціалізованій виставці заявив прем'єр-міністр. Володимир Гройсман запевнив, урядові програми з підтримки аграріїв мають результат. Виробництво розширюється, врожаї зростають. Зокрема, держава передбачила компенсацію вартості сільгосптехніки та додаткові виплати на розвиток фермерства. Бачимо динаміку зростання середньої заробітної плати для працівників аграрної сфери. Це є дуже добрим сигналом. З іншого, ми самі себе забезпечуємо продукцією, і ми є топ, входимо в топ-10 найбільших експортерів, а по деяким позиціям номер один в світі по аграрній продукції. І тому для мене це завжди була важлива підтримка агропромислового комплексу, і ми утворили декілька років назад абсолютно нові програми, які і сьогодні, і в цьому році діють. Які зміни потрібні в Україні для розбудови сучасної демократичної держави? Про перетворення та способи їх досягнення говорили учасники Національного форуму «Трансформація України». Серед них – представники церков, громадські активісти, чиновники, дипломати та підприємці. Учасники заходу закликали новообраного президента створити окремий орган, який би опікувався спільними для українців та іноземців проектами. Свою готовність поділитися досвідом і надати підтримку у реформуванні держави висловили також присутні дипломати та політики. Глибока трансформація, вона мусить початися з зміни ролі, функцій, підзвітності інституцій в країні. У нас дуже слабкі інституції. Ми не можемо піднятися і стати на повний зріст як сильна країна, тому що інституції не збалансовані, не підконтрольні, не відповідальні, і ті, які не живуть справжніми стратегіями розвитку України. І ми нічого з вами не зможемо зробити, якщо ми не перейдемо до аналізу, чому ці інституції державні не працюють. Друге – це правосуддя. І без правосуддя ми не залучимо з вами потужних інвесторів, інвестицій в Україну, тому що право приватної власності в Україні не захищено. І у нас не захищено в тому числі права і свободи людей, як і в світі. Головна мета форуму створення умов для спільних дій України, громадянського суспільства, наших міжнародних партнерів по реалізації стратегії трансформації України і незворотньому розвитку України як сучасної, конкурентоздатної, демократичної держави європейського типу. У Києві та області проводять заміри повітря через масштабну пожежу на птахофабриці у Василькові. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Фахівці перевіряють наявність у повітрі продуктів горіння. Хоча зараз ситуація під контролем, комунальники однаково працюватимуть цілодобово. Нагадаю, сьогодні у Василькові сталася пожежа на птахофабриці. Вогонь поширився на 1,5 гектара території. Загиблих і постраждалих немає. 10 людей постраждали сьогодні вранці в Харкові. Там зіткнулися автобуси, вантажівка, маршрутка виїхала на зустрічну смугу та протаранила ваговоз. Подробиці від Світлани Шекери. Це сталося о 8:30 на проспекті тракторобудівників. Вузька проїжджа частина, крутий схил і поворот. Машини по 2 смуги в кожен бік. Зранку тут щільний рух. Автобус їхав зверху у бік ринку Барабашово. Попереду загальмували декілька автівок, які повертали наліво. Маршрутка ж зупинитися не змогла. Її викинуло на зустрічну смугу. Там, на зустрічній смузі, мікроавтобус лоб у лоб зіткнувся з вантажівкою «Рено». Удар був такої сили, що невеличкий ваговоз-холодильник перекинуло. В результаті зіткнення автомобіль «Рено» розвернувся в протилежний бік та перевернувся на правий бік. Після чого ще було зіткнення автомобіля «Рено» з автомобілем «Тойота Хайлендер». Усе сталося на очах співробітників автозаправки. Вони ж і допомагали постраждалим вибратися з понівечених автівок. Вон туди на травку, да, хто лежав, хто кричав, хто плакав. Ну, шок. Для людей шок. В крові, там мальчик була і дівчинка. Мальчик десь років 10. До лікарні доправили матір та доньку, які були у вантажівці, і ще 8 пасажирів мікроавтобуса, зокрема й водія. Так думаю, що 7 із них йдуть амбулаторно наблюдатися по місцю жительства. 3 госпіталізовані к нам в клініку. Травми у всіх практично легкі. У 2 жінок маються ушиблені рвані рани. Водитель, який був чоловік, він поки обслуговується. Сергій Мазуренко тією маршруткою діставався на роботу. Каже, їхали швидко, все сталося вмить. Впереди нас машина поворачувала наліво. Ну і маршрутчику діватися нікуди було. Він намагався в'їхати. Це все, що я встиг заметити.
3 рвані рани зашили. Вже все нормально, жити буде. Кримінальне провадження розслідують за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». У мерії ж запевняють, з перевізником не працюють. Мовляв, маршрут нелегальний і за це має відповідати транспортна інспекція. Світлана Шакира, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Масштабне ДТП на Київщині. Під час зіткнення маршруток постраждали 26 людей, троє у реанімації. Про це повідомили у прес-службі поліції Київської області. Зазначається, що аварія трапилася близько 10 ранку в місті Боярка. Зіткнулися автобуси «Мерседес», «Шкода» та «Богдан». Як наслідок, 26 людей зазнали травми різного ступеня важкості. Їх госпіталізували, троє у реанімації в тяжкому стані. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Жителі трьох сіл на Черкащині вийшли на акцію протесту. Обурені станом траси Мошни-Орадівка. Люди перекрили дорогу. Це вже втретє за останні півроку, але зусилля активістів виявилися марними. Чому, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Яма на ямі та суцільна курєва. Так виглядає дорога територіального значення, яка проходить через село Мошни. Ця ділянка найаварійніша. Деякі приватні перевізники, каже Євгенія Самойленко, вже другий рік відмовляються пускати цією дорогою маршрутки. 1,5 кілометра це я пішки йшла, щоб поїхати льготним автобусом в Черкас. А раніше ходив, а потім стали шофера бити колеса свої, все сказали, ми не будемо туди. І люди оце йдуть сюди. Та й ходити у бабіч траси вкрай небезпечно. Дорога не бачила навіть елементарного ямкового ремонту вже з десяток років. Аби дістатися найближчого магазину, Борису Пухову потрібно подолати 2 кілометри бездоріжжя. Велосипед він веде, їхати просто боїться. Опасно, брат, опасно. Якщо б оце колесо було тут, він би балас збив би. Через розбиту ділянку мешканці Мошини і двох навколишніх сіл неодноразово прикривали дорогу. Останній взимку, коли тут не могли проїхати рейсові автобуси. Тоді обласна служба автомобільних доріг на акцію протесту відреагувала швидко. Асфальт зняли і все засипало дрібним гравієм. Та рівнішим покриття не стало. А курява від машин тепер осідає у дворах селян. Сьогодні місцеві жителі знову вийшли на дорогу і перекрили ділянку траси державного значення, яка теж йде через Мошни. Аби не дратувати водіїв, рух блокують кожні півгодини. Більшість автомобілістів акцію підтримують. Хоча не всі. Я ж так само б'ю, як і ви, люди добрі. Плачу такі ж самі податки, як і ви. Наші податки. Я розумію, але ви пойміть, що мені потрібно поїхати на виконати свої обов'язки. Це власна думка, а в нас думка громади. Сільський голова Мошин розповідає, сільрада вже засипала службу утримання доріг зверненнями про ремонт. Минулого року шляховики таки полагодили частину траси Р-10 у напрямку Канева. А от про Т-24-03 у напрямку Корсуня взагалі забули. 4 кілометри зремонтували, але ж ви бачите, освоївши кошти, вона недопрацьована, недороблена. Ну просто-напросто вже загрожує і жителям цих вулиць, тому що машини поїхали вже по заборам. У службі автомобільних доріг звітують, цього року на дорогу Т-24-03 вже виділили майже 3 мільйони гривень. І їх навіть витратили, замінили 700 метрів покриття. Службою були надані пропозиції, але не всі були пропозиції служби профінансовані. Цього року. Можливо, буде додаткове фінансування, тоді можливі будуть якісь роботи. Можливо, якісь гроші на ремонт дороги дадуть район та область. Але там поки що мовчать. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Запоріжжя потерпає від негоди. 2 дні поспіль область заливають дощі, додаючи клопоту рятувальникам. Більше у матеріалі Сергія Бурдюжі. Негода на кілька годин паралізувала рух на Маріупольській трасі в Більмацькому районі. Через зливу піднялася вода в одному зі ставків. І потужний потік заввишки з півметра ринув через дорогу. На трасі утворився кілометровий затор. Водіям запропонували об'їжджати перешкоду іншим шляхом, зробивши чималий гак. Це рішення було прийнято службою автомобільних доріг, тому що рух транспорту на цій ділянці траси дуже ускладнювався. Від зливи у цьому ж районі потерпали і пішоходи. У селі Благовіченка 34-річного чоловіка змило бурхливим потоком з дамби і винесло на середину ставка. Дивом той зачепився за дерево і просидів на ньому, доки не прибули рятувальники і не витягли його з водяної пастки. Сидів на дереві і десь близько години чекав на допомогу. Випадкові перехожі, які помітили чоловіка на дереві, вони повідомили рятувальників і одразу
Вони приїхали і врятували його. Не оминула негода і жителів Запоріжжя. Стуканув двіжок. За інформацією синоптиків, негода гулятиме областю сьогодні, тож рятувальники радять бути обережними. А літнім людям без нагальної потреби взагалі не виходити з дому. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. На Рівненщині від кору померло немовля. Дівчинці було лише 3 місяці. Народилася передчасно. Її одразу перевели до реанімації. Під час вагітності мама захворіла на кір. Із випадком, коли хвороба передалася дитині, кажуть, медики зіткнулися вперше. Тож, укотре закликали робити щеплення. А жінок, які планують стати мамами, ставитися до цього відповідальніше. Адже вагітних вакцинувати вже не можна. Від ускладнень після кору лише на Рівненщині цього року померло 4 людей. Вірус кору дав ускладнення на мозок, на легені. Були надані всі необхідні реанімаційні заходи, однак дитину врятувати не вдалося і вчора вона померла. Кір, до речі, був підтверджений лабораторно, нашу вірусологічну лабораторію. Вона перехворіла на 27-му тижні вагітності, а на 30-му народила. Якщо мама не мала імунітету, то ясно, що він не передасть імунітет. Гучне вбивство у Німеччині. Там застрелили відомого регіонального політика, керівника адміністрації міста Касель Вальтера Любке. Поліція не відкидає політичного мотиву. Тетяна Лугодома продовжить. На місці вбивства Вальтера Любке працюють слідчі. Впливового регіонального політика застрелили на терасі власного будинку. Куля влучила в голову. Тяжко пораненого Любке знайшли рідні і одразу викликали швидку. Але врятувати його життя медикам не вдалося. Ростин підтвердив, що пан Любке помер в результаті вогнепального поранення. В нього стріляли з короткоствольної зброї з близької відстані. Хто стріляв у політика, поліція поки що не знає. У силовиків немає ані версії щодо мотиву вбивства, ані підозрюваних. Правоохоронці звернулися по допомогу до друзів та колег Любке. Прокуратура почала розслідування проти невідомого. Поки що у слідчих немає якихось конкретних даних. Але ми працюємо дуже активно по всіх напрямах. Один із них – це політичні погляди вбитого. Кілька років тому у розпал міграційної кризи Любке публічно підтримував і захищав канцлера Ангелу Меркель. І викликав гарячу дискусію у суспільстві, заявивши, німці, незадоволені політикою відкритих дверей, завжди можуть виїхати з країни. Чи пов'язане вбивство Любке з його політичною позицією, силовики наразі не говорять. Мовляв, не хочуть спекулювати. Втім, відомо, що політику не раз погрожували представники так званого ультраправого табору. Деякий час Любке навіть охороняла поліція. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Закон проти тролів. Сенат Сполучених Штатів одноголосно, що буває нечасто, схвалив нові санкції за втручання в американські вибори. Які саме і кого можуть покарати, це в Конгресі з'ясовував Дмитро Анопченко. Цей документ автори, серед яких впливовий демократ Річард Дурбін, назвали «Deter Act», тобто закон про захист виборів від тролів, які представляють ворожі режими. І тема захисту майбутніх виборів настільки актуальна, що схвалили його за спрощеною процедурою, без голосування, за одностайної згоди всіх без винятку сенаторів – і демократів, і республіканців. У законопроєкті 1328, ось подивіться, було всього 4 сторінки, але це не загальні слова із засудженням або стурбованістю. Законодавці наважились на незвичне нововведення – прирівняти спроби втрутитися в хід кампанії 2020-го або вплинути на її результати до порушення імміграційного законодавства. У підсумку затвердили лише 2 санкції, але дуже жорсткі. По-перше, це заборона на отримання американських віз. І хоча в документі конкретно це не сказано, але наслідки зрозумілі – це довічна заборона. Ну, а по-друге, якщо порушник вже знаходиться на території Сполучених Штатів, то це миттєва депортація, без найменшого шансу коли-небудь повернутися у Сполучені Штати. У заяві ще одного співавтора закону, республіканці Лінці Грема, йдеться, не даючи іноземцям, які втручаються в наші вибори, приїжджати у Сполучені Штати, закон посилає сигнал ворожим державам у всьому світі, США не терпітимуть іноземне втручання. Але, по суті, документ спрямований не проти якоїсь держави, а повинен змусити замислитись самих людей. І навіть не хакерів, а тих іноземців, хто називає себе посередниками, лобістами, пультконсультантами і намагається грати на користь когось із кандидатів. Чи готові вони продовжувати спроби впливати на вибори, і неважливо, на чиєму боці, адже тепер вони назавжди можуть стати нев'язними. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер».
У столичному Жовтневому палаці відбувся щорічний фестиваль під назвою «Божі діти». Тут зібрали малечу різного віку та соціального статусу. Організувало захід, як і торік, керівництво Української православної церкви. Священнослужителі нагородили талановиту молодь і відзначили меценатів. А також наголосили, фестиваль відбувається вчетверте і створений для дітей, позбавлених батьківської турботи. Ми зібрані в події Воскресшого Христа, День захисту дітей, і це є всесвітня така історична подія. Ми повинні спільно це звершувати, молитись, прививати любов до церкви, до земної батьківщини, тому що поганий громадянин землі, земної батьківщини ніколи не може бути громадянином неба. І я передаю всім благословіння блаженнішого митрополита Київської всієї країни Онуфрія. Особисто я вдячний архімандриту Глебу, який прикладає зусилля, братії Києво-Печерській лаврі, меценатам цього святої справи, тому що це майбутнє нашої держави, нашої церкви. Це звершується тільки раз в рік, і ми радіємо з того, що кожний рік все більше і більше приїздить дітей, сиріт, приходить людей, і цим самим ми вбачаємо волю Божу і промисел Божий. Просто літом таку назву має нова персональна виставка художниці Ірини Акімової, яка сьогодні відкрилася в музеї історії Києва. В експозиції представлені роботи мисткині в різних жанрах: живопис, арт-інсталяція, а також спеціальний фотопроект, який Акімова підготувала разом із фотографом Сергієм Томасовим. Усі сюжети запозичені з повсякденного життя і мають за мету донести глядачеві відчуття радості і насолоду від життя, пояснює художниця. Триватиме виставка в музеї до 18 червня. Эти социальные проекты рефлектируют на те политические, неполитические темы, с которыми мы сейчас живем. Что я поняла, что на самом деле каждый обычный человек, ему надоела политика, ему надоела нестабильность, ему хочется какого-то позитива, вот любого. И лето – это, наверное, тот замечательный период времени, когда много солнца, когда дождь не дождь, потому что он заканчивается, солнце обязательно светит. Когда все вокруг зеленое, оно свежее, тебе хочется жить, и мир тебе кажется, вот независимо ни от чего, очень прекрасным. И если у тебя есть это ощущение прелести мира, невзирая на проблемы... Куди перенесуть зупинку круїзних лайнерів у Венеції та чому німецькі студенти роздяглися в приміщенні Бундестагу? Про це та інше далі в нашому огляді. Загроза отруєння в Парижі. Надмір токсичної речовини зафіксували після пожежі в Нотр-Дамі. У вогні розплавилося близько 300 тонн свинцю. Вагітним і дітям, що живуть у центрі міста, радять пройти обстеження. Про таку рекомендацію оголосили після того, як у крові дитини, що мешкає в тому районі, виявили надмірну кількість цього важкого металу. Зазначений випадок вже розслідує Регіональне агентство охорони здоров'я. Влада Венеції заборонить прохід круїзних лайнерів містом. Минулої неділі 65-тонне судно протаранило спочатку туристичний човен, а потім і причал. Сталося це за сотню метрів від історичних будівель у каналі Джудека. Стоянку лайнерів планують перенести на материкову частину Венеції. Східну Австралію засипає снігом. Замети на дорогах спричинили затримку залізничного сполучення через Сідней. Та для дітлахів така погода – справжнє щастя. Малеча насолоджується рідкісними для сонячної країни зимовими розвагами. Німецькі екоактивісти влаштували вижачу акцію протесту. Просто у приміщенні Бундестагу студенти вмостилися на підлогу із закликом до політиків переосмислити кліматичну ситуацію. Тамтешня молодь уже кілька місяців влаштовує тематичні протести. Учні й студенти демонстративно прогулювали по п'ятницях уроки. Серед іншого, молодь вимагає дотримуватися Паризької кліматичної угоди, яка зобов'язує держави спільно боротися з глобальним потеплінням. Дивовижні кадри з дрона отримав французький авантюрист. Відчайдух подолав на каяці річку Сорба в регіоні П'ємонт, що в Італії. Під час подорожі здолав два водоспади, пороги та стрімку течію. Усе, щоб отримати найкращі світлини з 600-метрового вузького каньйону. 15-річний підліток тріумфував на світовому чемпіонаті зі скейтерського фристайлу в Канаді. Японець Ісаму Ямамото вразив журі трюками одразу на двох дошках. Такого в історії змагань ще не було. Приголомшені судді, не вагаючись, віддали перемогу такому спритнику. А організатор змагань назвав його виступ викликом спортсменам і зміною правил у цій динамічній дисципліні.
Званий обід на 7 тисяч осіб відтепер можна влаштувати в Єгипті. Неподалік від Каїра змайстрували рекордний стіл із нагоди закінчення Рамадану. Конструкція завдовжки 3 кілометри. Накрили його на святковий сніданок коштом держави, а пригощалися майже 7 тисяч людей. Гості радо ділилися їжею та напоями. Попередній світовий рекорд встановили 2018 року в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там одночасно бенкетували 6 тисяч гостей. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.